з приводу створення нового органу. Ми давайте повинні порядку, завжди так говорити про те, що сьогодні Гері Галшалович про це наголошував, яку мету ми ставимо перед новим органом. Якщо, наприклад, всі говорять про те, що давайте ми просто створимо нову структуру, яку очолює порядна людина, наприклад, яка не буде брати там хабарі і не буде здійснювати тиск на бізнес. Коли ми говоримо декларативно ці речі, ми повинні передбачити це, яким чином це буде вирішено на законодавчому рівні. Наприклад, я поясню, в чому тут криється, окремі речі криються в деталях. Наше кримінальне процесуальне законодавство побудоване на так званій традиційній моделі організації поліцейської діяльності. Це, щоб було глядачам зрозуміло, це реактивна форма, організації поліцейської діяльності, коли поліцейські повинні реагувати на ті чи інші якісь там кримінальні події чи кримінальні правопорушення. Обов'язково реагувати. Тобто, якщо у нас є якесь там певне, я просто для телеглядачів, не будучи вдаваючись в якісь там дрібниці, про що це йдеться мова? Коли відбувається якесь правопорушення, поліцейські повинні реагувати на ці події. Це так передбачено кримінально-процесуальним законодавством. Уявіть собі, якщо у нас є порядна людина, яка очолює цей орган, і у нас вона, ну не скажемо так, отримається цим органом якісь там заяви, повідомлення про вчинення певного правопорушення. Вони повинні на це реагувати. Немає значення, від кого це. Від контролюючого органу надійшло це, від, наприклад, митної служби чи податкової служби, у вигляді якісь там форми після перевірочних заходів, які вони проводили. Чи в інший спосіб заяви повідомлення про злочин. Правоохоронний орган повинен прореагувати на всі ці речі. Виходячи в такої моделі, в який спосіб ми не будемо здійснювати тиск на бізнес? Відкриття кримінального провадження – це є початок проведення певних набору слідчих дій, негласних слідчих розшукових дій по відношенню тих фігурантів, які будуть проходити по тій чи іншому кримінальному провадженню. В інший спосіб завадити цьому процесу неможливо. Я повинен реагувати. І як би ми зараз, про що б ми зараз не дискутували, але це є певною проблемою, яка на сьогодні відбувається. Тому, коли ми говорили про те, що наша група завжди приймала участь в обговоренні цього питання, ми говорили про те, що прийняттям навіть закону про Бюро економічної безпеки, чи буде як він в інший спосіб мати назву Бюро фінансових розслідувань, Служба фінансових розслідувань, якщо ми не вирішимо питання щодо імплементації так званої ЛП-моделі в кримінально-процесуальне законодавство, це залишиться просто декларативними речами, які ми будемо втішати і себе, і бізнес, що це буде здійснюватися по-іншому.